Автор петиції незнайомий, але ми спілкувалися з міською владою, з управлінням житлово-комунального господарства з приводу встановлення велопарковок. І в них є плани на наступний рік щодо встановлення велопарковок біля комунальних закладів. Я відчуваю нестачу велопарковок, особливо ось цього, що було недавно, це біля податкової. Буквально всі стовби в радіусі 50 метрів були зайняті велосипедами. Але це незручно і це взагалі смішно виглядає зі сторони. Також біля обласної ради немає велопарковки. Я коли туди приїхав, я дуже довго ламав голову, де мені залишити велосипед. В ідеалі вона має бути біля кожного комунального закладу і біля кожного більш-менш великого магазину. Тобто там, де є постійний потік клієнтів.